And it's an honor for us to be here. Для нас честь бути разом з вами. I'm together with my wife Femke and our friend Case. Разом з моєю дружиною Femke і друг Case. And we minister a lot of places over the world. Ми служимо по всьому світу в різних місцях. Our main foundation, our main base is in the Netherlands. Нідерланди – це наша основна база служіння. But we love it to be here tonight and we expect a great move of God. Але ми з великою приємністю разом з вами сьогодні тут і очікуємо, що Бог буде робити великі речі. And tomorrow we'll have a healing conference in our other church. Завтра в нас конференція зцілення в іншій церкві. It's called New Generation Church. Церква Нове покоління. I don't know the address, so but if you want, адресу не знаю. If you want to get trained in healing or you need to receive healing in your body, come to the conference tomorrow at 11 and 6. Я вам скажу так, якщо вам потрібно або навчання на тему зцілення, або ви хочете прийняти зцілення, то просто долучайтеся, приходьте на конференцію. Я знаю, що служіння там об 11 і в 6 годині вечора, 18. Very good, very good. But I love it to speak at youth meetings. І приємно, що я на кількох зібраннях, я з вами на молодіжному зібранні. Because I've been a youth pastor for years. Тому що не один рік я був молодіжним пастором. And there's something special with the plan of God about young people. І ви знаєте, це настільки щось особливе, те, що Бог має для молоді. So I'm excited for tonight. Who else is? І сьогодні хто ще крім мене захоплений в очікуванні чогось хорошого? How many here speak English? How many understand me without translation? Скільки з вас без перекладу мене розуміють, говорять англійською? Покажіться. All right, about 50%. Okay. 50%. That's nice. Добре. That's nice. Непогано. Well, let's start with prayer tonight and then we get into the word of God. Давайте сьогодні почнемо з молитви і перейдемо до Божого слова. Father, I thank you for tonight. Отець, я дякую тобі за цей вечір. Holy Spirit, I invite you to come tonight. Дух Святий, я запрошую тебе, прийди сьогодні. And come with revelation. Прийди з відкриттям. And invitation. Прийди з відкриттям і явленням. І заторкни людей сьогодні. In the mighty name of Jesus Christ. У величне ім'я Ісуса Христа я молюсь. Amen. Амінь. Amen. Амінь. All right, tonight I want to speak about. Сьогодні про що би я хотів поділитися з вами? The calling of God on your life. Покликання Боже для вашого життя. And how to bear 100-fold fruit. І як принести 100-відсотковий плід. Because Jesus talks about that in one of his parables. Тому що Ісус говорив про це в одній своїй притчі. But first I want to look at the life of Jeremiah the prophet. Але спочатку я хотів звернутися до життя пророка Єремії. So you can go to Jeremiah chapter 1. Можемо разом відкрити це Єремії перший розділ. And we're going to read about the calling of Jeremiah. І ми будемо читати про те, як був покликаний пророк Єремія. And Jeremiah was just a normal Israelite priest. Єремія звичайний священник був. But suddenly the voice of God came to him. Але раптом Божий голос почав до нього промовляти. And God called him to be a prophet. І Бог покликав його бути пророком. And I believe some of you will hear the voice of God tonight and receive your calling. І я вірю, що дехто з вас сьогодні ви почуєте голос Божий і отримаєте своє покликання. Та Єремії перший розділ 4-го вірша по 12-й. And then you can read it in Ukraine, so I will read the whole part, yeah? Then the word of the Lord came to me, saying, Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations. Then I said, Ah, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a youth. But the Lord said to me, Do not say I am a youth, for you shall go to all whom I sent, and whatever I command, you shall speak. Do not be afraid of their faces, for I am with you to deliver you, says the Lord. Then the Lord put forth his hand and touched my mouth, and the Lord said to me, Behold, I have put my words in your mouth. See, I have this day set you over nations and over kingdoms to root out and to pull down, to destroy them and to throw down, to build and to plant. Moreover, the word of the Lord came to me, saying, Jeremiah, what do you see? And I said, I see a branch of an almond tree. Then the Lord said to me, You have seen well, for I am ready to perform my word. І отже, з 4-го вірша, перший розділ. І прийшло мені слово Господнє, говорячи, що поки тебе формував в утробі матерні, я пізнав тебе, і поки ти вийшов з нутра, тебе посвятив я, та за пророка народом поставив, а я відповів, «О Господи Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак». Господь же мені відказав, не кажи, я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що я накажу.
Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, що тебе врятувати, говорить Господь. І простяг Господь руку свою, і доторхнувся до моїх вуст та й до мене сказав: ось я дав твої вуста слова мої, дивись, я сьогодні призначив тебе над народами і царствами, щоб виривати і борити, щоб губити і руйнувати, щоб будувати і насаджувати. І було мені слово Господнє, говорячи: що ти бачиш, Єремія? І відказав я бачу мигдалеву голоску. І сказав мені Господь: ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно. I just read to you the story about the calling of Jeremiah. Я зараз зачитав вам історію про те, як був покликаний пророк Єремія. And God said, even before you were born, I had a plan for your life. І Бог каже такі слова: навіть ще до твого народження я вже мав план для твого життя. God called him as a great prophet, and we all know him today. І Бог покликав його бути великим пророком, всі ви знаєте його сьогодні. But Jeremiah was just an ordinary man. Але Єремія, він же був звичайною людиною. Just as we are ordinary people. Так само, як ми з вами, звичайні люди. And God doesn't only have a plan for Jeremiah's life. І Бог, він знав, що він має план для життя Єремії. God has a plan for your life. Бог має план для вашого життя. Before you were born, God had a calling for your life. Ще до того, як ви народились, Бог мав план для вашого життя. Because God has created you, and he created you with a destiny and with a purpose. Тому що саме Бог вас створив, і його творіння вже мало свою ціль, своє призначення і долю. And in this life we have to find out what the calling of God is on our life so we can walk in what he wants us to do. В цьому житті ми повинні дослідити і пізнати, що таке Боже покликання для нашого життя, щоб ми могли жити в ньому і виконати його. And maybe you say, well, I'm not special. Можливо, ви кажете: я нічим не виділяюсь, не особливий. It doesn't matter. Це не істотна ознака. Because nobody is special. Тому що ніхто в такому ключі не є особливим. There's a story of a bus of tourists traveling through England. Ви знаєте, є історія така про туристів, які подорожували Англією. And they came to a very, very small village. Які приїхали в маленьке селище, містечко. And the tourists were laughing about the village and make a little bit ridiculous. І вони спілкувалися між собою, вони кипкували, сміялись. And there was sitting an old man there on a chair just outside of his house. І біля свого будиночку сидів літня людина, чоловік. And one of the tourists, he was laughing and they said to the man, "Well, are there any famous people born in this town?" І просто вони так глузували, спілкувались між собою, підколювали, і каже до цього літнього чоловіка: "А скажіть, хтось є тут якась визнатна постать, яка народилась в цьому місті?" And the old man responded and he said, "No, only babies." І цей чоловік, він сказав: ні, нікого нема, тут тільки маленькі немовлята, нікого нема такого. We all are born as a baby. Ви знаєте, ми всі народились просто як немовлята. Nobody is born special. Тобто ніхто відразу не народився особливим. But we all have the potential to become a special one for God. Але при тому кожна людина закладена в ній потенціал бути особливою для Бога. If we accept the calling on our life. Якщо ми приймаємо покликання для нашого життя. And it doesn't matter whether you're going to be a preacher or not. І не істотно, чи ви будете проповідувати, чи ви не будете проповідувати. But a lot of people think only preachers are called. Люди думають, що тільки проповідники ось це покликання. But that's not true. Але це неправда, що тільки те є покликанням. Because God needs people in every area of society. Тому що Богу потрібні люди в кожній сфері. Кожна людина, яка живе в своєму покликанні, важлива в Божому царстві. But God wants to use us for great things. Бог бажає вживати нас для великих речей, кожного з нас. And a lot of us, as soon as we hear that, і багато з нас, як тільки ми підемо в цьому напрямку, we start making excuses. Ми відразу починаємо шукати якісь відмовки, ми бачимо щось не так. If I would look you in the eye tonight, і сьогодні, якщо б я подивився прямо на вас сьогодні, and I would tell you, God has a great plan for your life. He's called you as a prophet to the nations. Бог покликав вас, має великий план для вас, ви пророк для народів. How many of us would immediately make an excuse? Скільки б з вас відразу придумали якісь відмовки? No one? Ніхто? I'm preaching to the wrong bunch of people. Напевно, якісь неправильна фокус-група зібралася. Most people immediately say, "Well, I am too young." Справжні люди насправді зазвичай люди кажуть: "Ні, я надто молодий." I don't have the money to travel to the nations. Надто якісь інакше, в мене немає коштів для того, щоб подорожувати країнами. I can't speak. Я не можу говорити, я не промовистий, я не публічна особа. I can't prophesy. Я не можу пророкувати. No one knows me. Ніхто мене не знає. And Jeremiah had an excuse.
Єремія придумував такі самі підстави. Moses had an excuse. He said, I cannot speak. Моїсей казав, чому він не може говорити. Who am I to get to go to the Pharaoh? Він казав, та хто я такий, щоб іти до фараона? Gideon had an excuse. Гідеон, в нього також були свої причини не робити того, що каже Бог. I'm from the poorest family in the town, he said. Він казав, я взагалі з найбіднішої родини. And a lot of people have excuses for their lives. І багато людей, вони мають якісь відмовки не виконати ціль свого життя. And if you don't have them, other people will make them for you. І якщо у вас немає таких причин щось не зробити, інші люди вам підкажуть, чому ви це не можете зробити. A lot of people told me I couldn't do what I do now. Багато людей казали мені, що я не можу робити те, що я насправді роблю зараз. As soon as you start sharing your dreams with others, people say, "Oh, that's impossible." І лишень ви починаєте ділитися з іншими людьми своїми мріями, вони відразу кажуть, це неможливо. And we have to get rid of excuses, whether it's our own or from others. Необхідно позбутися цих причин, чому я не можу, чи це підходить від нас, чи від інших людей, позбутися цього. Maybe you think there are a lot of people that are a better choice than I am. Можливо, ви думаєте, інші люди, вони набагато краща опція, ніж я не краща кандидатура. But God doesn't call the qualified, he qualifies the call. Але Бог покликує тих, кого він кличе, а не тих, кого вважають кращими. The only thing you have to say. Єдине, що потрібно сказати. Is Lord, here am I, send me. Господь, я тут, пошли мене. If you read the story of the prophet Isaiah. Якщо ви почитаєте історію пророка Ісаї. It's in Isaiah chapter 6. Ісаї 6 розділ. There was the voice of God going out to the earth. То ви почуєте про те, що Божий голос лунав. And God said, "Whom shall I send? Who can go for me?" По землі і Бог питав, кого я можу послати? Хто піде? And Isaiah said, "Here am I, Lord, send me." Ось я, Господь, пошли мене. So we call it the calling of Isaiah. І ми називаємо це покликання Ісаї. But actually, Isaiah volunteered. Але насправді Ісаїв він виступив як волонтер, він хотів бути цією кандидатурою. Because God asked the question, who will go for me? Тому що Бог задавав питання, а він зголосився на це питання, хто піде за мене говорити слово. And I believe God is asking the same question today. І я вірю, що сьогодні Бог задає те саме питання. Because there are great things happening in the world. Тому що величні речі відбуваються в світі. And the kingdom of God is advancing. І Боже царство шириться. A lot of special things are happening. Дуже багато особливих речей відбувається. And God needs people on every part of the world. І в кожній частині світу Бог потребує своїх людей для того, щоб вони говорили його слово. And to preach the kingdom of God. Для того, щоб вони проповідували Боже царство. And you don't have to be a preacher to preach the kingdom. І для того, щоб проповідувати царство, не потрібно бути проповідником. You can preach the gospel on your work. Ви можете на роботі проповідувати царство. My friend Case here is an ambulance driver. Case, він водить швидку допомогу, машину швидкої допомоги. So he's in a better position to pray for the sick than I am as a minister. І я вам скажу, що як служитель, в нього навіть краща позиція молитись за хворих, ніж в мене. And he sees mighty miracles. І він бачить величні чуда. God needs people on the ambulances in Ukraine. І в кареті швидкої допомоги в Україні Бог потребує своїх людей. God needs people in the government in Ukraine. В уряді України, в урядових колах Бог потребує своїх людей в Україні. God needs young people in the schools of Ukraine. Бог потребує в навчальних закладах України своїх людей серед молоді. You're not just a student. Ви не лише студенти, не лише учні. You're a missionary. Ви місіонери. Місія, вона не обмежується лише місійним полем в звичайному контексті. Are you a missionary or are you a mission field? Питання, чи ти місіонер, чи ти на місійному полі? And a lot of people think, well, I am too young. І дехто каже, ну я надто молодий. But the truth, age doesn't matter for God. Але для Бога вік це не питання. God used David when he was 17 years old. Коли Давиду було 17 років, Бог вже щось зробив через нього. Скільки з вас 17 років? A few. How many are 50? Небагато, 15. Also a few. Також God небагато. Used David when he was 17 years old to kill Goliath. Для того, щоб вбити Голіафа, Бог діяв через Давида вже в 17 років. An army was watching and nobody dared to go. І вся армія, вона дивилась на це, і ніхто не насмілився піти і зробити щось. It were all grown men, strong men, trained soldiers. І це були вояки, це були підготовлені чоловіки, сильні мужі. But nobody dared to go. Але ніхто не насмілився і не наважився піти і боротися. And David said, "Here am I, send me." Давид сказав, ось я піду, відправте And мене. And a 17-year-old boy. І ось цей юнак, 17 років. Killed the giant. Він вбив велетня. And he won the victory for Israel, the people of God. І це була перемога для Ізраїля, для Божого народу. Jeremiah said, "No, Lord, I am too young." Єремія каже, Господь, ні, я надто молодий. So Jeremiah was young. Єремія був молодий, отже, ми знаємо це. Jesus his disciples. Ісус його учні. Were probably under 18 except for Peter. Можливо, крім Петра, там були люди, яким було ще не 18, навіть менше.
Jesus himself was young. Ісус, по суті, то він був молодий. God uses young people. Бог діє через молодь. Timothy was young. Тимофій був молодим. Mary was young. Марія була молодою. So God wants to use young people. Бог хоче діяти через молодь. And he wants to use all the people. І він хоче через всіх людей діяти. And God needs people in Ukraine. І Богу потрібні свої люди в Україні. We were praying for your country today. Ми сьогодні молимось за вашу країну. And in the spirit I saw the flag of Ukraine. І в дусі я побачив прапор України. Covered with the blood of Jesus. Який покритий кров'ю Ісуса. And I believe God is doing something special in this country. Я вірю, що в цій країні Бог робить щось особливе. But he needs people that says, Lord, here am I, send me. Але йому потрібні люди, які скажуть: Господь, ось я, пошли мене. He needs people that are willing to go and preach the gospel. Йому потрібні люди, які підуть і вони будуть проповідувати Євангеліє. To do mighty signs and miracles. Які будуть величні чуда і знамена звершувати для нього. So we have to say, here am I, Lord, send me. Ми повинні сказати: ось я, пошли мене. But it's not only about saying, here am I, send me. Але справа не лише в тому, щоб ми сказали: ось я, пошли мене. Because the Bible says we have to finish the race. Тому що в Біблії також написано, що ми повинні завершити цю справу. It's not only about a great start. Справа не лише в потужному початку і хорошому старті. It's about a great ending. Питання в тому, щоб ми також потужно і завершили. And in my years as a youth pastor. І можливо, ви можете сказати: ну це молодіжний пастор. I've met hundreds of young people. Я, наприклад, зустрічав сотні молодих людей. And a lot of them started great. І багато з них, вони так потужно щось починали. They got touched by God. Бог заторкнув їх. They gave their life to Jesus. Вони віддали своє життя Ісусу. Got filled with the Spirit of God. Вони сповнились Божим Духом. And today many of them. І сьогодні багато з них. Are walking in their calling. Вони живуть в своєму покликанні. They're in business or Bible school or doing great things. Це в біблійній школі, це в бізнесі, і вони прекрасно рухаються вперед. But also a lot of them just went back into the world. Але також не така вже мала частина повернулася в світ. They got wrong relationships. Вони в неправильних стосунках. They just got backslidden. Вони відступили. Some of them go to church but don't do anything with it. Дехто просто ходить в церкву, але вони нічого по суті не роблять. And I started to doubt. І я почав сумніватись. I said, Lord, am I doing something wrong as a youth pastor? Я казав: Господь, може я як молодіжний пастор щось роблю неправильно? Because so many get backslidden. Тому що такий великий відсоток відступив. And I thought, what's going on? Я кажу: Боже, що відбувається? Because it's not about you sitting here this Sunday and another few Sundays. Тому що це справа не в тому, що ви просто прийшли сюди, ви тут одну неділю або кілька неділь були в церкві. Christianity is not about going to church. Християнство, воно не полягає в тому, щоб просто в церкву ходити. It's about being the church. Це питання того, щоб бути церквою. It's about living Christ-like. Це питання того, щоб жити життям Христа. The Bible says we're all called to look like Jesus Christ. В Писанні написано, що всі ми покликані бути як Христос, виглядати як Христос. We have to look like him. Ми повинні бути христоподібними. We have to walk like him. Ми повинні жити як він. 1 John 2:6. Перший Івана. The second chapter. Другий розділ. The sixth verse. Шостий вірш. Says if we believe in him. Написано, що коли ми віримо в нього. How many believe in him? Скільки з вас вірять у нього? We ought to walk like him. Ми будемо жити як він. That's our calling. Це наше покликання. So you might think, what's the calling on my life? І, наприклад, ми задаємось питанням, яке ж покликання на моєму житті? It's to look like Jesus. Це виглядати як Ісус, бути подібним до нього. And it doesn't matter in what area of society you do it. І неважливо, в якій сфері суспільства ви зараз знаходитесь. But I saw a lot of people get backslidden. Але я бачив, як я вже казав, багато людей відступило. And I started to pray. Я почав молитись. Lord, what's wrong? Господь, в чому причина, що не так? Because I want to see them walk in the calling. Тому що я бажаю побачити, як вони живуть в покликанні. I don't want to see them back on drugs and alcohol. Я не хочу знову бачити, як вони пиячать, як вони знову приймають наркотики. I don't want to find them drunk in the streets in the late evenings. Я не хочу вечорами, пізніми вечорами знаходити їх п'яними на вулиці. I said, Lord, what's wrong? І я казав: Господь, в чому проблема, що не так? And God started to teach me. І Господь почав вчити мене. About the parable of the sower. Це приповість про сіяча, він розкривав її мені. How many of you know the parable of the sower? Скільки вас знають цю притчу про сіяча? Most of us, huh? Здебільшого ви знаєте. It's one of the most well-known parables of Jesus. Це одна з найвідоміших притч, яку розказував Ісус учням. But I never really studied it. Але я насправді детально не досліджував її ніколи. And I realized that because I was once in a service.
І я усвідомив, тому що ось такі я бачив таку картину на служінні. And the preacher said, well, let's all go to Mark 4, we're going to read the parable of the sower. І коли проповідник сказав, давайте відкриємо Марка 4 розділ, і ми будемо читати цю притчу про сіяча. And he said, this parable is so important. І він сказав, ця притча, вона настільки важлива. This part of your Bible, this page. Ця сторінка вашої Біблії, ця частина Біблії. Has to be completely worn out. Настільки важлива, що вона просто іноді аж витерта, вона вичитана. And I looked at my Bible. І я подивився в своїй Біблії. And I like to write things and to do things. І ви знаєте, мені подобається конспектувати, виділяти щось. У мене дуже багато віршів. And I went to Mark chapter 4. Підкреслено. І я відкрив Марка 4 розділ. And it was completely empty. І я побачив, що в мене там жодних нотаток немає. I hadn't written one thing down. Я навіть жодного слова там не підписував, нічого не нотував. So I thought, well, I have homework to do. І я подумав, я зрозумів, в мене є домашнє завдання. And it was in the same time as God spoke to me about this parable. І це було одночасно, коли Бог говорив мені про цю притчу. So I started to study this parable. І я почав досліджувати цю притчу. And as you can see, I've read it now. І як ви бачите, тепер вже заповнені пусті місця, я вже тепер маю нотатки на цій сторінці. I didn't do this just before the service to look cool. І я вам скажу, що чесно, я не перед служінням це розмалював, це заздалегідь, я досліджував раніше. You have to believe me. І мусите просто повірити на слово, бо доказів тому не маєте. But in the parable there are four kinds of ground. Ми бачимо, що чотири типи ґрунту описані в цій притчі. Remember? Пам'ятаєте? How many of the grounds bear fruit? Скільки типів ґрунту є плідними? Назвемо їх так. One. Один. One, right? If we compare this. Якщо ми порівнюємо, проведемо паралель. Like to the church. З церквою. It means like only 25% is bearing fruit. Це означає, що лише 25% приносять плід. 75% of the people are not bearing fruit. Відсотків людей не приносять плід. And from the one type of ground. І, говорячи про один тип ґрунтів, there's a part 30, a part 60, and a part 100-fold. Ми говоримо про те, що вони також різняться, що є 100, є 60, є 40, є різні міри. So that means that only one third. Тобто, лише одна третина. Of the 25%. Лише одна третина цієї чверті, 25%, приносить повноту плоду. You get me? Ви розумієте мене? And I started to compare this to the churches where I come. І я почав копати в цьому напрямку, я порівнював це з моєю церквою. And I spoke to other leaders. Я говорив з іншими лідерами. And my conclusion is that very often in churches only a few percent of people are really going for the kingdom of God. І я прийшов до такого висновку, що в церкві насправді лише малий відсоток людей дійсно живуть для Божого царства і рухаються активно в цьому напрямку. And if you compare it to the world, it's probably even less. І якщо ти порівняєш це зі світом, то навіть ще буде менший відсоток. But Jesus teaches us in this parable. Ісус навчає нас чогось в цій притчі. Why 75% of the people isn't bearing fruit? Чому 75% людей не приносять плоду? He teaches us what is going wrong. Навчає нас тому, що по суті відбувається. It's all in the Bible. В Біблії це все є. Do you think it would be good to know what he's saying about it? І ви подумайте, можливо, непогано просто знати, що він говорить і все. Who thinks that's a good idea? Хто з вас думає, що це вже непогана ідея просто знати? You can respond, okay? That's all right. Давайте інтерактивно спілкуватись. Я вам дозволяю. Відповідайте, будь ласка. Who thinks that's a good idea? Хто з вас думає, що це хороша ідея, як мінімум знати про це? Or you don't want to know. Або хтось з вас не бажає знати. Повернемо питання інакше. Because often when I ask who wants to bear a hundredfold fruit? Тому що іноді питаєш так, хто хоче принести стократний плід? People, yeah, I want. І люди відразу черга просто повна. Some я people хочу, even я put хочу. Their leg up. Дехто не тільки руки, вони ноги піднімають, все ще можуть піднімають. Who wants to bear a hundredfold fruit? Хто хоче приносити стократний врожай? Only 8%. Я тут бачу взагалі відсотків 8. Who wants to bear a hundredfold fruit for Jesus? Хто бажає приносити стократний плід для Ісуса? You want that? Бажаєте? Є таке бажання. Then it's good to know why it's not always happening, what we can do to prevent that. Якщо таке бажання є, то як мінімум потрібно знати, чому так не відбувається і що треба робити. Amen. Амінь. Shall we read the parable? Ми читаємо цю притчу. Go to Mark chapter 4. Давайте відкриємо Марка 4 розділ. I'll do a little bit of teaching and after that we're going to pray for people. Буде трошки вчення, і потім ми будемо молитись за людей.
The parables act is in three books of the Bible. Ми бачимо ту саму притчу, яка в трьох книгах Біблії. It's in Matthew, it's in Mark, and it's in Luke. І в Матвії, і в Луки також є ця притча. But for the sake of time, I only read from the book of Mark, the fourth chapter. Але для того, щоб ми зекономили час трошки, я прочитаю це лише з Євангелія від Марка. But I want to encourage you to study it. Але я б хотів вас заохотити, дослідіть це питання. At home. Дослідіть вдома це питання. Well, you can just read it from Mark 3 till 9. Четвертий розділ з 3 по 9 вірші. Слухайте, вийшов сіяч, щоб сіяти, і як сіяв, упало зерно, одне край дороги. Налетіли пташки і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де не мало багато землі, негайно зійшло, бо земля не глибока була. І як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння, не мавши, осохло. А інше впало між терен, і вигнявся терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добру землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало в 30, 60 і 100 раз. І сказав, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. And now from 14 till 20. Okay. І з 14 вірша до 20. Сіяч сіє слово, котре в край дороги сіється слово, це ті, як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само і посіяні на кам'янистому ґрунті. Вони, як почують те слово, то з радістю приймають його. Та коріння не мають собі і непостійні, а згодом, як кутість переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. І між терен посіяне – це ті, хто слухають слово. Але клопоти цього світні, омана багатства і бажання різні входять і заглушають слово, і плоду воно не дає. А посіяне в добру землю – це ті, що слухають слово і приймають, і родять у 30, у 60 і 100 раз. Thank you. So, what is the first type of ground? Отже, перший вид ґрунту, який ми бачимо тут, який він? Again, you can respond. Можете відповідати, це ще активна пропозиція від мене. Where did the seed fell? Куди падає зерно, насіння? Перший тип ґрунту. What did they say? Is it a good answer? Along... Отже, при дорозі впало насіння, це перший ґрунт. And the Bible says, і в Біблії написано, in the other gospel accounts, в інших писаннях, в інших Євангеліях написано, the seed gets stolen, що це насіння викрадають. That's what Mark says. Це те, що написано в Марка. But Luke tells us it gets stolen because they don't understand it. В Луки більш детально написано, його викрадають, тому що людина не розуміє. Now you see why it's important to read. Тепер ви бачите, чому важливо порівнювати і бачити ці паралелі. In other books too. Також в інших Євангеліях. So the word of God gets stolen because they don't understand. Боже слово викрадається через нерозуміння людей. And the Bible tells us that Satan is a thief that comes to steal, to kill and to destroy. І в Біблії також написано, що диявол, він є ворог, який приходить, щоб вкрасти, вбити, погубити. Це він краде. In John 10:10. Івана 10:10. And we have to know that the first thing he tries to steal in our lives is the word of God. І нам необхідно усвідомлювати, що найперше, що він намагається вкрасти в нашому житті, це Боже слово. Because here it steals the word of God. Тому що коли він краде Боже слово. So the first thing Satan will steal from your life is the word of God. Воно важливо, перше, що він краде, це Боже слово. Because when he has stolen the word of God, you причина have nothing to stand on. В тому, що якщо він викрав Боже слово, то у вас немає основи під ногами, на чому б ви могли стояти. And we have to realize how important the word of God is to us, even as young people. Усвідомлювати важливість Божого слова для нас навіть в молодому віці. Do you read your Bible? Чи читаєте ви свою Біблію? Do you know your Bible? Ви знаєте свою Біблію? Because it's so important to know the word of God in your life. Настільки важливо в вашому житті знати Боже слово. Because there are a lot of words coming at you in your life. Тому що в вашому житті лунають стільки різних слів з різних джерел. But the word of God is life-bringing and life-giving. А дає життя лише Боже слово. And the word of God has the potential to change your life. І слово Боже, воно має потенціал і силу міняти ваше життя. When I got born again, коли народився згорилі, I lost all of my friends. Я втратив всіх своїх друзів. Because I was used to partying, drinking, fighting. Тому що в нас були спільні інтереси, але зовсім інші. Ми поячили разом, ми гуляли на вечірках, ми палили. And I stopped doing that and I lived for Jesus. І коли я прийшов до Ісуса, коли я припинив все це робити, so I lost all of my friends. Втрачена була точка контакту, і я загубив всіх своїх друзів. So now every weekend, і кожен вікенд, кожні вихідні, it would be just me in my room with God. Я був на самоті з Богом, я і Бог в моїй кімнаті. Because I had no one else.
Тому що в мене не було інших людей. And I was reading the word of God for hours and hours and hours. І я годинами, годинами, годинами читав Боже слово. And I can say it changed my life. І я можу сказати, це змінило моє життя. And I worked at the time as some I had to wash the cars. І були різні часи, я мив машини. And for all of the day I was just listening to preachings. І я просто весь день слухав проповіді, слухав слово. So while I worked, I listened to sermons all of the day. І повністю весь день, коли я працював, всю зміну я слухав слово, я слухав проповіді. Because I knew I needed the word of God. Тому що я знав, я усвідомлював, мені потрібне Боже слово. And Satan knows. І сатана знає. That the word of God has the potential to change your life. Що Боже слово, воно має силу і потенціал міняти ваше життя. So he wants to steal it. Тому він бажає вкрасти його. And the Bible says because we don't understand it. І в Біблії написано також, тому що ми не розуміємо слово. And we all have situations in our life we don't understand. І є багато ситуацій, коли ми не розуміємо чогось. When I got born again, I came in a church and there were mighty miracles. Коли я народився згори, я прийшов до церкви, в якій відбувались великі чудеса. People got healed. Люди зцілялись. There was even a boy who had a very heavy form of autism. І там був навіть випадок, коли хлопчик, в нього був дуже важкий випадок аутизму. He got completely healed. Бог повністю його зцілив. So miracles were normal. І чудеса, вони були нормою життя в цій церкві. And then one day the wife of the pastor died. І одного дня дружина пастора помирає в цій церкві. She had cancer. В неї був рак. She got almost healed. Вона майже була зцілена вже. Then she got a heart attack and died. І потім був серцевий напад, і вона померла. And the moment I heard it, і в той день, в той час, коли я це почув, it so touched my heart. Це настільки зачепило мене в саме серце. I started to cry. Я почав плакати. I said, Lord, why is this happening? І я сказав, Господь, чому так відбувається? What's going on? Що відбувається? And it was a very difficult situation. Це була дуже важка ситуація. But I made the choice. Але я обрав для себе, I still believe the word of God. Що я, не зважаючи ні на що, продовжую вірити Слову Божому. Whether I see it with my eyes or not. Незалежно від того, що я бачу чи я не бачу чогось. Because the Bible says we walk by faith and not by sight. Тому що в Біблії написано, що ми живемо не баченням, ми вірою живемо. But I had to make a decision. Але мені знадобилось рішення прийняти. Although I don't understand it. Незважаючи на те, що я не розумію ситуації. I don't let the word of healing be stolen from my heart. Я не дозволю слово зцілення бути викраденим. I'll still lay my hands on the sick. Я все одно буду покладати руки на хворих. Whether I see it or not. Незалежно від того, я бачу це чи не бачу. Because you said it. Тому що це ти сказав. And you know what happened? І знаєте, що відбулось? I saw mighty miracles in my life. Я побачив в моєму житті великі чудеса. I saw people get healed of cancer the same kind she died from. Я побачив, як люди зцілялись від раку, та сама форма, той же вид раку, від якого померла вона. But other people decided to leave the church because they didn't understand. Були інші люди, які через нерозуміння цієї ситуації, вони вирішили, ми йдемо з церкви, вони пішли. I can tell you what happened with them. І я можу сказати, що з ними відбулось. They never saw another miracle in their life. Вони не побачили таких чудес в своєму житті. I saw a friend of ours get healed of cancer. Я побачив, як друг наш зцілився від раку. Last January my own dad got a brain tumor. Це була пухлина мозку. And I prayed for him. Я помолився. And nothing happened. І випадок інший, нічого не відбулося. And he had to make the decision again. Lord, I still believe your word. І треба було прийняти рішення, Господь, я все одно буду продовжувати вірити слову. And then the cancer got spread throughout all of his body. І потім рак почав поширюватись, і вже були метастази по всьому тілу. And when you hear those things, і коли ти це бачиш, you have to make the decision, I still і чуєш, believe, необхідно прийняти рішення, і я все одно продовжую вірити Божому Слову. And I laid hands on him and he got completely healed. І я покладав руки, я молився далі, і людина повністю зцілилась. He's completely healed. Він повністю зцілений. But when I decided not to lay hands again because it didn't happen the first time. Але якщо б я прийняв рішення більше не покладати руки на хворих, тому що в перший раз це не відбулось. Because the devil would tell me, you see, it doesn't happen. Тому що диявол казав мені, дивись, нічого не відбувається. Because that's what he'll tell you. Тому що саме так він вам скаже. And if when I believed that, і якщо б я в це повірив, the word would be stolen from my heart. Це б означало, що відповідно Боже слово вкрадено з мого серця. And there would be never any fruit. І ніколи б не було жодного плоду. So you see how it works? Тому ви бачите, як це відбувається. How many Christians? Скільки християн? Stopped with believing God for healing. Вони припинили вірити Богу в сфері зцілення. Because there happened something they didn't understand. Тому що відбулася якась ситуація незрозуміла для них. And we have to learn in our life. Нам необхідно навчитись в нашому житті. How to deal with situations we don't understand.
Як бути з ситуаціями, які нам не зрозумілі? Whether it's in the area of healing. Це може бути сфера зцілення. Or other areas in your life. Це може бути будь-які інші сфери вашого життя. As long as you don't stop believing, God isn't finished yet. Але знайте, поки ви продовжуєте вірити, Бог не закінчив свою роботу. I was in America a few months ago. Кілька місяців тому я був в Америці. And God gave me a word of knowledge about a woman with pain in her back. Бог дав мені слово знання стосовно жінки, що в неї було біль в спині. So there came a woman came to the front and she had pain in her back. Жінка виходить вперед, в неї біль в спині. So I prayed for her, I laid my hands in her neck. Я помолився, я поклав руки їй на шию. And I commanded the pain to go. І я наказав, щоб цей біль залишив її. And I asked her what's happening. І я кажу: "Господь, що відбувається?" And she started to shout, "My cancer, my cancer, my cancer is gone." І вона каже: "Рак, рак, він пішов, залишив мене." And I said, what's happening? Я кажу: "Що відбувається? Що відбувається?" Because I was praying for her back. Я молився за її спину. She said I had a tumor in my neck. Вона сказала, що в неї в шиї, в зоні шиї була пухлина. And as soon as you laid hands there, it totally disappeared. І вона каже: "Як тільки ви поклали руки, ця пухлина вона зникла." So she had to go back to the hospital to check it. Треба було їй повернутися в лікарню, щоб знову лікарі все перевірили, продіагностували. And 2 weeks after that, I got a message. І через 2 тижні я отримав повідомлення. She was completely healed of cancer in her neck. В шиї ця пухлина ракова, вона повністю зцілилась від неї. Another tumor in her belly was gone. Ще в неї в черевній порожнині була пухлина, також зцілена. І в неї був біль в спині, і вона також повністю зцілилась від цього. And it's a great miracle, it's a great і це велике testimony. Чудо, це велике свідоцтво. But the greatest testimonies come from the greatest test. Але найбільші свідоцтва, вони походять з найбільших випробувань. And we all have to get through those. І всім нам потрібно пройти їх. If you study the life of Jeremiah, якщо ви дослідите історії життя Єремії, people didn't like him. Були люди, яким він подобався, не People подобався. Didn't listen to him. Були люди, які слухали, які не People слухали. Even tried to kill him. Були люди, які вбити його намагались. But he still decided to preach. Але він вирішив попри це продовжувати проповідувати. And a lot of people are not bearing fruit in their lives because Багато людей в своєму житті не мають плоду. Because they had the word stolen out of their hearts. Тому що слово було викрадено з їх сердець. Because they didn't understand. Через те, що вони чогось не розуміли. What's the second type of ground? Другий вид ґрунту, який? Who still remembers? Хто ще пам'ятає? I know it's been 10 minutes ago. Я знаю, це було 10 хвилин тому, але можливо, в когось в оперативній пам'яті ще інформація є. The rocky ground. Yeah, it's the seed in stony ground. Так, кам'янистий ґрунт. And the Bible says it does not have much earth. І написано, що так, було проросло щось. Immediately it sprang up. Швидко дуже можна було побачити, що вже зелень. But because it didn't have depth of earth. Але оскільки не було коріння глибокого, the sun came up and scorched it, щось прийшло і заглушило. Because it had no root and it withered away. Тому що не було кореня і воно всохло. And the Bible says these are the people who receive the word of God. І в Біблії написано, що це ситуація, коли люди чують це, вони слухають Боже слово. And they receive it with gladness. І вони тішаться, вони приймають його. But they have no root in themselves. Але вони не мають в собі коріння. So they endure for a short time. І вони якийсь час потішаться, але недовгий. But when trouble comes, але потім приходить якесь випробування, якась проблема, believing. І вони припиняють вірити. And I saw that happen with young people. І я бачив, як серед молоді це відбувається. You preach the gospel to them. Ти проповідаєш Євангеліє їм. They're like, I want Jesus. І вони кажуть: "Так, я бажаю бути з Ісусом." And they're happy. І вони тішаться. They got filled with the Spirit. Вони сповняються Духом Святим. They stop using drugs. Вони залишають наркотики. They stop drinking alcohol. Вони залишають алкоголь. And they're completely happy with their new life. І вони так тішаться своєму новому житті. And everything житті. Is glory, glory, hallelujah. І все в них просто слава, слава, алілуя. I'm so happy. І вони кажуть: "Я так тішуся, Jesus, я така щаслива людина. Me. Ісус мене звільнив." All is going well. І в них все добре, все настільки позитивно. And then as soon as something goes wrong. Але потім, як тільки щось іде не так. They are completely down. Вони повністю впадають в депресію, все йде на спад. They're just like a baby. Як немовля, як маленька дитина. Have you ever looked at a baby? Ви колись бачили дітей, звертали увагу, як вони себе поводять, маленькі діти? If you give them some candy, they're completely happy. Даєш цукерку, і ця дитина, вона аж сяє, тішиться. And if 10 seconds later they don't get what they want, they're crying. А якщо за 10 секунд буде якийсь інший запит і це не дадуть, то відразу в плачі. And they're sad. І те саме відбувається. So we have to learn. Доросліших ми маємо навчитись. To believe the word of God.
Що треба вірити Божому слову. Even in difficult situations. Навіть у важких ситуаціях. And have endurance. І мати витривалість. That's what this is all about. Ось в чому суть. Because some people stop believing God in difficult situations. Тому що дехто припиняє вірити Богу у важких ситуаціях. And they just miss their miracle. І вони пропускають чудеса. Or their calling. Вони упускають своє покликання. Because the Bible says it's by faith and patience we inherit the promises of God. В Біблії написано, що ми маємо виконання Божих обітниць не тільки через віру, але й через вірність, витривалість. So we don't only need faith, you need faith and patience, you need also нам endurance. І терпеливість, і витривалість, і віра потрібна для того, щоб було виконання. And there's a story, and it's about a man who sold everything he had to find gold. Одна історія — це притча про людину, яка продала все для того, щоб купити поле там, де він знайшов скарб. And the man bought all kind of things he needed, he bought a digger. І він купив все, що йому потрібно, устаткування для того, щоб здобути цей скарб. And he went looking for gold. І він пішов шукати скарби золота. And for years and years and years he looked. І роками він був як шукач золота, скарбів. But he hardly didn't find anything. І знаєте, як буває, нічого не знайдеш. So he decided to stop. І він подумав: я нічого не знайшов, я припиню пошуки. And he sold all he had to a company. І він продав все, що він купив, іншій компанії. And he went back to his normal life. І він повернувся до звичайного свого життя. And the company sent someone to get the stuff. І компанія вона відправила свого представника для того, щоб взяти куплене, всі ці статки. And the man decided to check whether the digger still works. І вони хотіли просто перевірити, чи працює устаткування. And he digs one time and he finds the biggest gold well that's ever been found. І там трошки копнули, щоб просто як тест, і напали на золоту жилу. І це було просто як найбільше взагалі поклади. The biggest gold mine ever found. Це найбільша, потужніша жила золота була з тих, що знаходили в цій території. And the man who left everything behind. І цей чоловік, він все залишив, по суті, спочатку, він пішов на пошуки, і він зупинився, і він все втратив. Just stopped 1 meter before the gold. Тому що він за один метр зупинився, за один крок від золота. And a lot of Christians stop 1 meter before the gold. І багато християн, вони за один крок від Because золота they think, well, this doesn't work out. Зупиняються, тому що вони для себе вирішили, ну, це не працює. I told you about the boy with autism. Я говорив вам про хлопчика з аутизмом. I think it's the greatest miracle I've ever seen. І ви знаєте, я думаю, що це одне з найвеличніших чудес, які я бачив. But the story is this. Але історія вона така. My pastor walked into the room by a family. Коли родина приходить. And he saw the boy with autism. І бачить цього хлопчика з аутизмом. And the boy couldn't talk. І цей хлопчик, в нього така важка була форма, що він не міг говорити. He couldn't even look at you. Він навіть не міг на вас подивитись. He would turn his head always. Його крутило в різні сторони, він не міг спокійно сфокусуватись. He had like 5 forms of autism. В нього було як 5 різних форм аутизму в одній дитині. And my pastor said to his mother. І пастор сказав його мамі. God wants to heal the boy. Бо хоче зцілити цього хлопчика. And the mother became mad. І мати розлютилась. She said, "How dare you to say that?" Вона казала: "Та як ви смієте таке казати? Don't you see how he looks like?" Ви що не бачите, як дитина виглядає? And she almost kicked him out of the house. Вона його просто хотіла відкопати, вона викинути його хотіла і не слухати. But she started to think about it and thought, "Well, we have tried everything else." Але з іншого боку, вона все-таки задумалася і сказала: "Але все ж таки ми випробували все можливе." And nobody can help us. І ніхто нам не був спроможний допомогти. So let's give it a try. Давайте попробуємо. So they laid hands on the boy. І вони поклали руки на хлопчика. And they prayed for healing. Вони помолилися за зцілення. They spoke the word of God over his life. Вони говорили на його життя Боже слово. And nothing changed. Нічого не мінялося. So they decided to be patient. Але вони вирішили бути терпеливими. 1 week went by. Тиждень пройшов. Nothing changed. Ніяких змін. The boy was still sitting in the corner, shaking хлопчик his hands. Трусився, в нього руки трусились, він сидів куточком. 1 month went by, nothing changed. Місяць пройшов, нічого не мінялося. 6 months went by, nothing changed. Півроку пройшло, ніяких змін. So again, they anointed him with oil. Вони помазали його єлеєм. Laid hands on him. Вони поклали руки на нього. Spoke the word of God over. Вони говорили Боже слово на нього. And they decided, we believe God. І вони вирішили, ми віримо Богу. 10 months went by, nothing happened. 10 місяців пройшло, ніяких змін. 18 months went by, nothing happened. 18 місяців проходить, жодних змін. And again, we still believe the word of God. Але ми, незважаючи ні на що, продовжували вірити Божому слову. 2 years after that. 2 роки пройшло. Every day he got picked up by a taxi to go to a special school.
Кожного дня це таксі, це відвозили його в особливу школу. So 2 years after that, he walks to his mother. І 2 роки проходить, і він повертається зі школи додому. And he says, "Mama, why are there so many weird kids in my school?" А він каже: "Мама, а чому стільки дивних дітей в школі?" The first thing he ever said. Це перша річ, яку він сказав. He has been completely healed. Він був повністю зцілений. Ever since. І з того часу все змінилось. He did university after that. Він просто все змінилось, розвиток відновився. Це просто прекрасно, цілком нормальна дитина. Він був в біблійній школі, моя дружина бачила його. Це нормальний розвиток повністю. And he's now doing another high education in the Netherlands on a university. І зараз він вчиться в університеті в Нідерландах. But it took them 2 years. Але знадобилося 2 роки. Does it have to take 2 years? No. Чи обов'язково, щоб 2 роки пройшло для того, щоб щось відбулось? Ні. But when it does, do you still believe God? Але коли треба 2 роки, чи ви продовжуєте вірити? Or do you stop believing? Або ви зупиняєтесь в своїй вірі? What if they stopped after 18 months? Як ви думаєте, що би було, якби вони через 18 місяців кинули цю справу і припинили вірити? They would have been stopped. Such. Вони б зупинились за крок до перемоги. A bit before the gold. Вони б зупинились за 1 метр до золота, за крок до перемоги. How many Christians have stopped? Скільки християн зупинились? Just before the gold. Вони зупинились за крок до свого золота. How many young people? Скільки молодих людей? Went back into the world. Вони повернулися в світ. Because not everything immediately changes. Тому що не все так швидко міняється. And you have to learn in your life to believe God. І вам в житті потрібно навчитись, як вірити Богу. For the long term. В довготривалій перспективі, не лише на короткий час. If I didn't pray for my dad a second time. І якщо б я не молився другий раз, не молився за батька. I would have stopped 1 meter before the gold. Якщо б я не молився, я не бачив би результату. Це було якби як за крок до перемоги, не було б зцілення. And he might be dead by now. І він би помер, можливо, зараз він би вже не був з нами. So you have to make a decision. I'll continue. Потрібно прийняти рішення. Я буду продовжувати. To believe the word of God. Я буду вірити Божому слову. Even when others say it isn't possible. Навіть коли інші кажуть, це неможливо. Especially when you're young. Особливо коли ви молоді. Because people will think you're crazy. Тому що люди подумають, що ви божевільні. In this world it's normal to use drugs and drink alcohol. В цьому світі це цілком нормально вживати алкоголь, наркотики, спати з кожним на кожному кроці. Це нормально. Це вважається нормою життя. But when you say you believe in Jesus, you're suddenly crazy. Коли ти кажеш, я вірю в Ісуса, ти відразу як блазень, ти божевільна людина для світу. I might be crazy, but I'm saved. Але можна сказати так: може я й блазень, може я й божевільний, але я в безпеці, я спасений. I tell you, the world is a crazy place. Я вам скажу, хто насправді блазні і божевільні, то це цей світ, вони живуть божевільно. And it has turned things around. Це в них все перевернулося. About what's normal and what's not normal. Це в них перевернулося, що є нормальним, що є моральним. But I believe it will be normal for young people to serve Jesus Christ again. Але я вірю, що для молоді стане нормальним це служити Богу. That we'll have more Christians than non-Christians in the school. І буде більше відсоток християн, ніж невіруючих в школах, в навчальних закладах. And that there's about to be a mighty harvest. І це буде величне жниво. For the kingdom of God. Для Божого царства. But we have to decide, I believe God. Але нам потрібно прийняти рішення, я вірю Богу. Very shortly, what's the third type of ground? І отже далі, який є третій вид ґрунту? Did they give the right answer? Yeah. It's I have to check. Я перевіряю, чи ви правильно відповідали чи ні. I believe you. For the я next вам вірю, type of ground, okay? Але все-таки треба перевіряти, ви розумієте. It's the good ground, I'll tell you the answer. Добре, хороший ґрунт. But it's the seed among the thorns. Адже ми бачимо, що серед терня також було посіяне насіння. And these are the ones who hear the word of God. Є такі, що прийняли Боже Слово. But the cares of this world. Але турботи цього світу. The deceitfulness of riches. Багатство, омани цього багатства і світу. And the desire of all other things choke the word and becomes unfruitful. Різні бажання, вони поглинули людей, і вони залишилися без плоду. And it lists a lot of different things. І тут перелічені багато різних речей. You can study it for yourself. Ви можете самостійно дослідити детальніше. But there are all things that become more important to the word of God. Суть в тому, що інші речі, вони стають більш важливими, ніж Бог. The deceitfulness of riches. Це омани багатства. Is it wrong to be rich? Чи неправильно бути багатою людиною? Not at all.
Я зовсім не кажу, що це неправильно. Якщо ви для хороших речей використовуєте ставки. Але коли гроші стають більш важливими, ніж Ісус, то ви вже служите грошам, а не Ісусу. When your sport is more important than Jesus. Коли ваші заняття, спорт важливіший, ніж Ісус. You're not serving Jesus. Ви не служите Ісусу. You're serving your sport. Ви служите спорту, тренуванню. When your friends are more important to you than Jesus. Коли друзі для вас стають важливішими, ніж Ісус. You're not serving Jesus, you're serving. Ви служите друзям, а не Ісусу. In English they say if Jesus isn't Lord of all, he isn't Lord at all. І в англійській мові є навіть така приказка, яка гарно римується, що якщо Ісус не є життям всього, не є суттю всього, то він не є Господом вашого життя. Because the word Lord means he has rulership over everything. Господь, пан означає панування над усім. But for a lot of Christians, але для багатьох християн, Jesus is only their savior. Ісус є лише їх спасителем. And he is not their Lord. Він не є їх Господом, паном в житті. Who has given the life to Jesus? Хто віддав життя Ісусу? Then it's not your life anymore. Знаєте, що якщо ви віддали своє життя Ісусу, це вже не ваше життя. You gave it away? Ви його віддали. It's not yours anymore. Значить, це вже не ваша власність. And don't take it back. І не забирайте назад. So make sure the word of God is more important to you than anything else. Просто перевірте, що Боже слово для вас важливіше, ніж будь-що інше. And I believe one of the biggest problems of our society today. Що сьогодні найважливіша проблема в нашому суспільстві. Is that we're living in such a busy society. Найболючіше це те, що суспільство заклопотане. The world goes on for 24 hours a day. Тому що 24 години на день щось відбувається, постійно активність. I don't know about Ukraine, but in the Netherlands. Я не знаю, як в Україні, але можу сказати за Нідерланди. The shops are open 7 days a week. І я можу сказати навіть так, що магазини вони відкриті 7 днів на тиждень. Is it the same here? В Україні так само? So the world always continues. Тобто постійно життя триває, якийсь рух, рух, активність. У нас є навчання, в нас є робота. We have family, we have friends, we have sports. У нас є спортивні наші заняття, тренування, друзі, родина. У нас є розваги. We have social media. У нас є медіа. We have our Facebook and our Twitter and our Instagram. У нас є Facebook, Instagram, наш Twitter. And our WhatsApp. І WhatsApp. And our, everyone is all day on the phone. І постійно весь день люди на телефоні, в телефоні. And all those things are good. І всі ці речі, я не кажу, вони погані, вони хороші. But the danger is that we have so many things to do. Але небезпека полягає в тому, що настільки багато речей в нашому списку, що треба зробити. That we don't have time for the word of God. Що в нас для Божого слова вже просто не лишається часу. Ми не виділяємо часу, щоб бути з Ісусом. A lot of people live like this. І багато людей вони живуть так. They wake up in the morning. Прокинувся зранку. And they read like in the Bible app. Do you have a Bible app? А у вас є Біблія в телефоні або в планшеті? They read the text of the day. Вони читають просто вірш дня, прочитав. John 3:16. Івана 3:16, наприклад, на сьогодні. It's either John 3:16 or Jeremiah 29. Або і 3:16, або там, в принципі, два вірша в основному міняються. Така класика жанру. And they pray, Lord, bless this day. І вони так помолились, це прочитали, Господь благослови цей день. Ша-ба-ба-ба-ба. Помолились на мовах, пів секунди. Амінь. And they go their life. І вони побігли. And that's their time with God. That's their time with Jesus. І це називається, вони провели час з Богом. Вони провели свій час з Ісусом. And when you ask them, is Jesus the most important thing in your life? І при цьому ми кажемо, Ісус є найважливішим в нашому житті. They say, yes, Jesus is the most important thing in my life. І коли ти питаєш, Ісус найважливіший в вашому житті, люди кажуть, ну звісно, найважливіший в моєму житті. Well, can we see it in where you spend your time? Але якщо ми в відсотковому відношенні подивимося, на що ви приділяєте свій час, чи можемо побачити цьому підтвердження? Can we see it in where you spend your money? Так як ви витрачаєте свої кошти відсотково, якщо розбивку подивимось, це підтверджується чи ні? Because that has to be the most important thing in our life. Ісус має бути найважливішим його царством в нашому житті. To make time for God. І це означає, що ми виділяємо час для Бога. If you want to bear fruit, якщо ви хочете приносити плід, you have to be spend time with Jesus. Вам необхідно інвестувати свій час в те, щоб проводити його з Ісусом. Can I tell one more short story? Ще одна коротка історія, можна? Or am I boring you? Чи я вже знудив вас? No? Ні, нормально. Okay. Добре. Let me give you an example. Добре, I'll добре. Use your water too, okay? Я приклад беру воду. Добре. I've learned добре, it means good. Я знаю одне слово добре. Is it добре? I use your water? Yeah. All right. When I got born again. Коли я народився згори. And I lost all of my friends.
І можна сказати так, я втратив всіх своїх друзів. I wanted to testify to them. Я хотів їм свідчити. I wanted to share with people about Jesus. Я хотів ділитися з людьми про Ісуса. Because people asked me what happened to your life. Тому що люди питали, що з твоїм життям відбулось. My own mom didn't recognize me when I came back from the meeting I gave my life to Jesus. Коли я з зібрання повернувся, де я покаявся, мене мама не впізнала. She called the youth leader and she asked her what she did with me. Вона подзвонила молодіжному пастору і запитала, що ви з ним зробили. It's a true story. My life was so changed. І це правда, тому що моє життя воно просто радикально змінилось. But I wanted to testify about Jesus. Я хотів свідчити про Ісуса. But it didn't work out. Але не виходило. I didn't know what to say. Я не знав, як сказати. And I was afraid I couldn't answer their questions. І крім того, я боявся, що я не буду знати, як відповісти на питання. And it was just hard to share about Jesus. Тому що як це поділитися про Ісуса, так багато сказати, а як сказати? But after a time it suddenly became easy to share about Jesus. Але потім з часом це стало настільки легко ділитись про Ісуса. You know what changed? Ви знаєте, що змінилось? I got full of the word of God. Я був наповнений Божим Словом. I got full of the Spirit of God. Я вже був наповнений Божим Духом. And it suddenly became easy to share Jesus. І раптом усвідомив, що це легко казати про Ісуса. Because when you're not full, тому що коли ти не повний, it's very, very hard to leak something. Дуже важко щось пролити, вилити. But the Bible tells us to be full with the Word. Але в Біблії написано, щоб ми наповнялися Божим Словом. And be full of the Spirit. Щоб ми наповнялися and Духом. And when we're full, і коли ми повні, like overflow, коли ми наповнені до перелиття, I can overflow. Бачите, ну зовсім перелиття не вийшло. Anyway, when we're full, you але just коли ми повні, то... I'm sorry, is the pastor here also? Я перепрошую. Is he seeing this? Пастор бачить? No? Okay, I'll just Добре. Continue. When you're full, не скажемо йому, коли ви повні, you hardly have to do anything, то, в принципі, and Jesus is coming out of you. Ісус, він просто, you're leaking Jesus everywhere you go. Ви не можете це втримувати. Oh, I'm sorry, did I tell you about Jesus today? Це неможливо втримати. I'm sorry, guys. Ви бачите, я приклад вам наводжу. But we have to be filled with the Word of God. Але для цього нам необхідно наповнитись Божим Словом. And we have to be filled with the Spirit of God. Необхідно наповнитись Духом Божим. But we have to take time for that. І для цього потрібно виділяти час. You have to take time for that. Потрібно виділяти час на це. And a lot of people never get into their calling. І багато людей, вони так і не приходять до свого покликання. Because they're not willing to spend time with Jesus. Тому що вони не бажають проводити час з Ісусом. And that's not only important for preachers. І це не лише для проповідників такий пункт необхідний. A friend of mine is a great businessman. Мій друг є прекрасним бізнесменом. But if you would ask him what is the most important thing to his life? Успішним бізнесменом, але якщо ви запитаєте його, яка найважливіша річ? Успіх твій в чому полягає, в чому секрет? It's his relationship with Jesus Christ. Він скаже, це мої стосунки з Ісусом Христом. Because we can work hard for years in our own power. Тому що можна своєю силою роками важко працювати. But Jesus can do the same in a week. Але Ісус те саме може зробити за тиждень. That's why they say. І чому кажуть? One encounter with God's favor. Коли ти живеш і зустрічаєшся з Божою милістю і благоволінням. Can do more than a lifetime of man's labor. Ти можеш зробити більше, ніж людина за все життя своєю власною працею. So it doesn't matter what you are going to do. Тому суть не в тому, що ви робите своїми власними зусиллями тільки. The most important thing in your life is Jesus Christ. Найважливіше в нашому житті це Ісус Христос. And the reason I tell this message to you tonight. І причина, чому я цим словом з вами ділюсь сьогодні. Because I want to see young people walk in their calling. Полягає в тому, я хочу бачити молодь, яка живе в своєму покликанні. And I've had enough of people going back to the world. І я бачив вже достатньо людей, які повернулися в світ. You have to make up your mind. Необхідно вирішити для себе. Whether you want to serve Jesus or the devil. Ви хочете служити Ісусу чи дияволу? Because you can't walk with one leg in the kingdom of God and with the other one in the world. Не вийде сидіти на двох стільцях, не вийде так, що ви і в світі, ви і з Богом. Because these roads all go both go a different way. Тому що ці шляхи, вони розходяться зовсім в різних напрямках. Like і ви так ходити не зможете. So you have to make a decision. І вам доведеться прийняти рішення. Whether you want to serve Jesus or not. Чи ви бажаєте служити Ісусу, чи ні. And I believe Jesus just gave us the keys. І я вірю, що Ісус дав нам ключі. How to get in our calling. Це ключ, як прийти до нашого покликання. And how to bear fruit. І як принести плід. And let me tell you something. І дозвольте вам дещо сказати. You're never... Ніколи. We'll be more happy. Ніколи ви не будете найбільш щасливими. Than when you walk in your calling. В порівнянні з життям у вашому покликанні. There's nothing more fun than serving Jesus. Немає нічого кращого, ніж ваше служіння Ісусу. He's the best boss you can have. Це найкраще життя, найкраще наповнення в житті. He's the best one to give your life to. Це найкращий шлях. Who wants to serve Jesus in this place? Хто з вас бажає служити Ісусу?
And are you willing? Ви бажаєте? To get rid of all of the other things. Позбутися від інших речей. And I want to ask the band to come forward. Я запрошую групу прославлення. And we just want to take a short time of ministry. І зараз ми коротко ще послужимо. And what think about what I've told you tonight. Подумайте над цим словом сьогодні. And if you want to commit your life to Jesus Christ. Якщо у вас є бажання присвятити своє життя Ісусу Христу. And walk in your calling. І жити, рухатись в вашому покликанні. I just want to invite you. То я запрошую вас. To get out of your chair. Вийти з свого місця. And kneel before God. І схилитись перед Богом на коліна. Whether it's in the front or in the back or it doesn't matter. Неважливо місце, це може бути спереду біля сцени, це може бути ззаду. Dedicate your life to Jesus. Але присвятіть своє життя Ісусу. It's not about your trousers getting a little dirty. Справа навіть не в тому, чи брудні у вас будуть штани чи не брудні. Serving, make the choice to serve Jesus. Питання вашого вибору служити Ісусу. And think about the parable of Jesus. І подумайте про цю притчу Ісуса. And think about whether there are things you have to get rid of in your life. Подумайте, яких речей у вашому житті слід позбутися, відкласти. If you have experienced situations you didn't understand. Якщо є певні ситуації, в яких треба зробити вибір, відкласти щось. Just give them to God tonight. Де ви не розумієте щось, віддайте це Богу. Because the Bible says we have to cast our cares on him. В Біблії написано, що всі наші турботи ми повинні віддати йому. And make the decision, I'll believe the word of God tonight. І прийняти рішення, я вірю Божому слову сьогодні. If you maybe stopped 1 meter before the gold. Тому що, можливо, ви зупинились за 1 метр за крок до золотої жили. Get into the digger again. Поверніться знову, включіть своє устаткування, копайте. And keep digging for gold. Копайте, шукайте це And золото. Get back. Поверніться. To Jesus. Поверніться до Ісуса. If there are other things be more important in your life than Jesus for the lost. Можливо, якісь інші речі стали важливішими, ніж Ісус у вашому житті. For the lost weeks or months. Можливо, це вже місяці, це довший час. Repent tonight. Покайтесь сьогодні. I say, Jesus, I give you my time. І скажіть, Ісусе, я віддаю тобі свій час. Я буду проводити час із тобою. Тому що я бажаю жити. Я бажаю жити в моєму покликанні. Maybe we can sing, you can have it all. Можливо, пісня, я віддаю тобі все. All to Jesus tonight. Віддайте сьогодні все Ісусу. This is not about me laying hands on you. This is between you and God. І справа не в тому, що я буду покладати чи не покладати руки на вас, це особисто між вами і Богом. So if you've said I want to serve Jesus, get on your knees tonight. Я хочу служити йому, станьте на коліна сьогодні. Присвятіть своє життя Ісусу. And when there are things you have to get rid of. І є певні речі, яких треба позбутися. Do it in this moment. Зробіть це Let's в цей час. Давайте зараз це зробимо. І я також буду молити за людей. Ми будемо молити за людей.